оборони України зупинили спробу ворожого наступу на Вугледарському напрямку, завдавши окупанта суттєвих втрат. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський за підсумками селекторної наради. За його словами, знищено десятки одиниць російської техніки та багато живої сили противника. Глава держави також повідомив, що ЗСУ стримують атаки в Авдіївці і продовжують наступальні операції на півдні.